Сьогодні у Брюсселі відбудеться черговий раунд газових переговорів за участі України, Росії та ЄС. Їхнім підсумком може стати проміжна угода, яка б стабілізувала постачання палива в Україну та транзит в Європу. Така спільна позиція київських та брюссельських дипломатів. Крім того, Єврокомісія розраховує, що Україна і Росія зможуть остаточно домовитися щодо боргів та ціни на газ. Напередодні під час візиту у Словаччину німецький канцлер Ангела Меркель заявила, що для успіху переговорів ЄС повинен знайти кошти для кредиту Україні. Знайти вирішення газової суперечки у наших інтересах. Ми зробили крок уперед, однак до мети поки що не дісталися. Необхідно знайти проміжне фінансування, яке дозволить досягти більш значного результату. Наше головне завдання – безперебійне постачання газу. Європейський Союз хоче конкретних рішень, але для цього потрібні подальші переговори.